За три тижні, які минули від початку трансконтинентального пробігу ретроавтомобілів «Пекін-Париж», його учасники перетнули Китай, Монголію та Росію. І о півдні 19 червня в'їхали до України на території Харківщини. Із амбітним наміром проїхати всю Євразію на старт в Китаї вийшли 100 вінтажних машин. Позаду – 3 п'ятих шляху, тобто 8 з 13 тисяч кілометрів. З дистанції вже зійшли 16 екіпажів, але в строю залишаються найстарший американець Форд 1907 року народження, наймолодший француз Рено 75-го року випуску і найдорожчий англієць Бентлі вартістю 4 мільйони євро. Після ночівлі у Харкові учасники ралі «Пекін-Париж» вирушать у бік Києва. За задумом, фінішує ралі 28 червня біля Тріумфальної арки в центрі Парижа. Я